Зберегти здоров'я жінки – це головне правило у роботі медичного колективу гінекологічного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні. Тут допомогу жінкам надають 24 години на добу, 365 днів на рік. Адже є усі сучасні можливості, щоб подбати про жінок, досвідчені лікарі і новітнє обладнання. За буднями відділення спостерігали наші кореспонденти. Херсонська обласна клінічна лікарня славиться своїми традиціями. Тут знання переходять від одного покоління лікарів до іншого. Яскравим прикладом такої медичної спадкоємності є гінекологічне відділення. Це сучасна медична база, укомплектована висококваліфікованими лікарями та оснащена найсучаснішим обладнанням. Очолює відділення вже 14 років справжній професіонал своєї справи Анатолій Свистухін. В відділенні працює 8 лікарів, 6 лікарів мають вищу кваліфікацію. Один врач в первая категория, один врач вторая категория. Все врачи имеют возможность и выполняют практически весь перечень хирургической гинекологии. Все врачи практически ездят на конференции, усовершенствуются. Вот, не только в пределах України, но і за пределами України. Головними відмінними особливостями гінекологічного відділення є виконання широкого спектру операцій на сучасному рівні, високий професіоналізм співробітників, забезпечення якісного післяопераційного догляду та комфорту пацієнтам. Отже, новітні технології – це пріоритет діяльності відділення та лікарні в цілому. В відділенні за останнє час увеличилось количество операций малоинвазивных технологий. Вот. Это операции как лапароскопические, так и гистероскопические. Мы первые в области освоили лапароскопические экстирпации матки, освоили гистероскопию и гистерорезекцию. Вот. Учитывая, что еще 10 лет назад эти малоинвазивные операции выполнялись примерно 20% от общего количества оперативных вмешательств, то сейчас это где-то примерно 60-62% вот, из тех операций, которые мы выполняем. Выполняем мы где-то примерно 1500 операций ежегодно. Вот. Золотым стандартом, конечно, в этой ситуации является гистероскопия. Ось це святиня святих гінекологічного відділення. Саме тут вперше на Херсонщині було проведено лапароскопічну операцію. Щорічно у гінекологічному відділенні виконується понад 1500 операцій. Більше 70% з них малоінвазивні. Операції здійснюються на ендоскопічному обладнанні кращих виробників. Це наша стойка, робоча. Так будем элемент, который, на который мы выполняем все наши малоинвазивные операции, лапароскопии, гистероскопии. Это фирма Карл Шторц. Вот. У нас камера очень достойная, это 3G-камера с шикарным разрешением. Вот. Видимость во время операции очень достойная, видно мельчайшие капилляры, сосуды, и выполняя операции, уже заранее прижигается, не дает ни такого выраженного кровотечения во время операции. Як і життя та здоров'я жінок для лікарів гінекологічного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні завжди на першому місці. Саме тому, звернувшись сюди, кожна жінка може бути впевнена у своєму лікуванні.